Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як майбутні водії незабаром складатимуть іспити та які ще новації сервісних центрів МВС очікують автовласників у найближчий час. В гостях нашої студії – заступник начальника регіонального сервісного центру МВС Дніпропетровської області Юрій Підопригора. Вітаю вас. Вітаю. Тож, що змінюється для водіїв? Про що необхідно їм знати? В першу чергу звернути увагу. На що, в першу чергу, хотілося б звернути увагу, що в суспільстві вже давно сформувався запит на максимально прозорі умови складання іспитів саме в сервісних центрах МВС на отримання посвідчення водія вперше. З цією метою проводиться оптимізація сервісних центрів МВС. Створюються 55 крупних хабів, в яких буде проводитись прийом теоретичних та практичних іспитів. Для цього задіється найсучасніша комп'ютерна техніка та відповідні транспортні засоби, які будуть обладнані також відповідно до вимог, щоб унеможливлювати будь-які інсинуації при складанні практичних іспитів. Планується, що в класах, які будуть приймати теоретичні іспити, буде встановлена не одна, як зараз, відеокамера, а 4 по всіх кутах з метою унеможливлення так званих закритих зон, в яких... Щоб не списували. Щоб не списували, чи може, щоб не підказували. Тобто це все буде унеможливлено цілком. Також на вході в класи будуть встановлені фейс-контроль, який буде ідентифікувати саме особу, яка прийшла складати іспити. Це особа, людина якась буде, чи це електронна якась система? Це все буде проводитись в електронному вигляді. Угу. Тобто мінімізація впливу чоловічого фактору на процес складання іспиту буде максимальна. Угу. До речі, це одне з основних вимог з метою зниження впливу, корупційного впливу на результати як теоретичного, так і практичного іспиту. Щодо транспортних засобів, які будуть задіяні для прийняття практичного іспиту, то в цих транспортних засобах також будуть встановлені камери, які будуть здійснювати відеозапис під кутом 360 градусів. Вони будуть знімати дії не тільки водія, а й екзаменатора, який приймає іспит. Буде проводитись також запис звуку. Це в першу чергу захистить самих кандидатів водії від можливих викривлень при спробах скласти іспит. Тобто все буде прозоро, все можна легко проконтролювати, переглянути в будь-який час, і буде збільшений час, який буде надаватись кандидатам у водії для оскарження результату, скажімо, практичного іспиту. З 1 червня поточного року експеримент проводиться в 4 регіонах. Це Київська, Львівська, Одеська та Вінницька область. Експеримент буде тривати протягом 2 місяців. За результатами цього експерименту будуть відповідні висновки зроблені. Так, зроблені. І далі він буде поширюватися з початку серпня вже на територію всієї України. А щодо самої екзаменаційної діяльності сервісних центрів МВС, що планується нового в цій системі? В цій системі планується збільшення, тобто на сьогоднішній день існує вимога нормативно-правових актів, що водій, кандидат у водій, який складає екзамен вперше, має всього 3 спроби для складання практичного іспиту. Якщо він з третього разу не склав, то він повинен проходити навчання практичне повністю по-новому. Тобто будуть внесені зміни такі, що кількість спроб буде не обмежена, скільки раз потрібно, стільки здає, як правило дорожнього руху. Угу. Тобто кількість спроб не обмежена, обмежена тільки часом, це на протязі 2 років може здавати скільки завгодно разів практичний іспит. Поки не здасть. Поки не здасть. Да. А який зараз термін дії водійського посвідчення, наскільки він видається? Термін дії посвідчення водія, яке видається вперше, це на 2 роки, потім йде обмін його. Інше посвідчення водія, які видаються, обмінюються, видаються в разі втрати, це на 30 років. Угу.
Щось потрібно платити за отримання водійського посвідчення? Які документи потрібно подавати, щоб... Ну, нагадаю, що були внесені зміни в порядок проходження навчання, тобто спочатку проходиться теоретичне навчання, потім здається іспит в сервісному центрі, після успішного складання іспиту проходить навчання практичне, здає іспит в закладі безпосередньо, і після цього тільки проводиться прийом практичного іспиту в сервісному центрі. У разі складання практичного іспиту позитивно видається відповідне посвідчення водія. Документи, які потрібні, це паспорт, ІНН, медична довідка відповідного зразка. Пане Юрію, в зв'язку з чим оці всі зміни пов'язані? Чому відбуватимуться новації з 1 червня? Ну, я казав, що основним пріоритетом є діяльності сервісних центрів МВС – це спрощення надання послуг і мінімізація часу для їх отримання, а також боротьба з корупційною складовою, яка присутня під час складання іспитів. Коли саме на Дніпропетровщині почнуть діяти нові правила, невідомо ще, так? Ну, це почнеться після того, як закінчиться пілотний проєкт, підведуться висновки. Очікується через 2 місяці. Угу, зрозуміло. Які ще новації сервісних центрів МВС очікують автовласників у найближчий час? Ну, хочеться сказати про ту новацію, яка вже набрала чинності, тобто при перереєстрації транспортного засобу, власник якого не заперечує проти того, щоб на цьому транспортному засобу залишився номерний знак, він може його передати наступному власнику. Ну, наприклад, ви купуєте у когось транспортний засіб, на ньому стоїть там номерний знак, там, 17-00, наприклад. Угу. Тобто, якщо він вам не потрібен, ви можете запропонувати наступному власнику, що він може його придбати саме з таким номерним знаком. При цьому вартість за номерний знак власник не сплачує. Але якщо на транспортному засобі стоїть номерний знак з відповідною комбінацією, наприклад, там 4-7, 4-9, то він при перереєстрації повинен буде сплатити вартість такого номерного знаку. В даному випадку це 36 тисяч гривень. 36 тисяч гривень з однаковими цифрами. Так. Але якщо власник забажає залишити цей транспортний засіб, цей номерний знак, я вибачаюсь, то він може, так, дійсно його покласти на зберігання, платне зберігання, і буде він зберігатися стільки, скільки потрібно власнику. Це те, що вже вступило, набрало чинності. І також найближчим часом з 6 серпня набуває чинності постанова, якою дозволено співробітникам суб'єктів господарювання, які займаються реалізацією нових транспортних засобів, тобто дилерам, здійснювати реєстрацію транспортних засобів за їх власником. Тобто, якщо людина вирішила придбати новий транспортний засіб, у неї є можливість дати доручення представнику сервісного центру, який здійснить його реєстрацію безпосередньо в сервісному центрі, і власник вже отримає не тільки автівку, а вже і номерний знак, і свідоцтво про реєстрацію безпосередньо в салоні. Документи, які для цього потрібні, майже це всі ті документи, які потрібні для придбання транспортного засобу, і виписується при цьому довіреність. Довіреність виписується за допомогою єдиного державного реєстру транспортних засобів. Вона може бути як в паперовому, так і в електронному вигляді. Відомо, що автосалони зможуть зареєструвати авто для покупців. Розкажіть, будь ласка, про це. Так, саме про це я тільки що і розповів. Оце про реєстрацію, про переформування. Так, ця норма ще не вступила в дію, але вона вступить в дію з 6 серпня поточного. Це очікуємо тоді серпня. Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, от ви на початку розповіли про зміни, які очікуються. Чи буде це додатковим навантаженням на систему МВС, чи впорає ми і з чим можуть виникнути проблеми у самих автовласників, тих, хто здає на водійське посвідчення?
Ну, ми впевнені, що ми впораємося з цим. 55 центрів, які, я казав, будуть займатися безпосередньо прийняттям теоретичної і практичної іспити. При цьому кількість сервісних центрів, які надають послуги, не зменшується. Їх як було 148 на території України, так вони і залишаються. Ці центри будуть проводити також реєстраційні операції з транспортними засобами, а також здійснювати обмін та видачу посвідчення водія у разі втрат. Тобто ми впевнені, що ця оптимізація призведе для покращення саме якості обслуговування громадян і також посилення контролю безпосередньо за діями працівників, які приймають іспити. Чи багато зараз звертаються за водійським посвідченням людей? Чи є попит на це? Да, попит на отримання посвідчення водія досить... Великі. Які в основному це категорії? В основному це категорія Б, легкові автомобілі. Також є попит на категорії СЕ, це вантажні автомобілі з прицепом. І також попит є на категорію Д, це перевозення людей. Жінок, автоледі стає більше? Ну, на сьогоднішній день десь 50 на 50. Хоча, мабуть, у деяких випадках навіть жінки частіше приходять і отримують посвідчення водія. За вашим досвідом, кому дається легше скласти іспити? Знаєте, це дуже суб'єктивно. Деякі люди складають іспити, ну, наприклад, теоретичний іспит, це ж вгадав, не вгадав. Да? У людей є дуже гарна фотографічна пам'ять, вони продивились тестові питання, і вони не сильно задумуючись над тим змістом цих відповідей, вони просто і відповідають. А є люди, які більш прискіпливо до цього відносяться, тому, ну, комусь як дається, той, хто вчить і навчається, той посвідчення водія дійсно отримує без будь-якої допомоги, до чого, власне кажучи, всі ми і, так сказати, всі наші зусилля на це направлені. Щоб той, хто навчається, самостійно отримував посвідчення водія без будь-якої сторонньої допомоги. Ну і до водіїв, які часто провокують ДТП на дорогах, як гадаєте, чи часто треба перечитувати правила, бо зміни відбуваються певні, так, і акцентувати на цьому увагу треба? Дійсно, зміни проходять достатньо часто, і ознайомитись хоча б з тими змінами, які вносяться до правил дорожнього руху, я вважаю, необхідно. І не тільки ознайомитись, а й виконувати їх подальше. За невиконання правил дорожнього руху передбачена відповідальність. Ще відомо, що якщо навчання та практика іспит сам складався на автоматичному управлінні, так, то на механіку ти вже не сядеш потім, так? Ну, тобто, да, якщо кандидат водій проходив навчання на транспортному засобі з автоматичною коробкою передач, то він отримує посвідчення водія, в якому буде відповідна відмітка, що він має право на керування тільки транспортними засобами з автоматичною коробкою передач. Так. Тож дотримуюсь правил дорожнього руху, слідкуємо за їхніми змінами і чекаємо на новації, які допоможуть нам подолати корупцію і більш відповідально ставитись до екзаменаційних іспитів під час отримання водійського посвідчення. Нагадуємо, сьогодні говорили про те, як майбутні водії незабаром складатимуть іспити та які ще новації сервісних центрів МВС очікують автовласників у найближчий час. Гостем нашої студії був заступник начальника регіонального сервісного центру МВС Дніпропетровській області Юрій Підопригора. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий» та читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».